4 хмельницькі комунальні автобуси за номером 8 виїхали на перший тестовий маршрут Озерна-Ракове, розповідає водій одного з автобусів Віталій Сивак. Сьогодні перший день, тоді знайомимось з машиною. Це вона мене слухала, я її слухав. З одного дня машину трудно впізнати. Водій каже, графік руху автобусів за цим маршрутом уже розроблений. По графіку 4 обороти нам. 2 до обіду і 2 після обіду. Пасажирка Ніна каже, до сьогодні доводилося їхати з Ракового до Озерної з пересадкою, бо прямого сполучення комунальним транспортом не було. Перший раз їду. Дуже дякую. Дуже зручно з Ракового на Озерну. Автобуси польського виробництва не нові, але в доброму стані, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Можуть перевозити близько 100 осіб кожен одночасно, з них 41 сидячий, комфортні, гарні сидіння, сучасний дизайн. Стали справжньою красою нашого міста ці автобуси. Вартість проїзду в автобусах цього маршруту – 12 гривень. Ніна каже, оскільки доводилося їхати двома тролейбусами, то ціна квитка не видається їй високою. Для мене – ні. В автобусах ще не встановили валідатори, тому оплатити проїзд найближчими днями, каже контролерка Раїса, можна через її портативний валідатор. Через валідатор готівка, можна через QR-код, ну і будуть висіти теж стаціонарні валідатори, і можна буде оплатити, пробити квиточку. У перший тестовий день виїзду автобусів у салонах обмаль людей. Контролерка каже, рейс ще набуде популярності. Буде популярним, буде. Поки люди ще не знають. Сьогодні, звісно, маловато, але я сподіваюся, що буде більше. Пасажир Володимир каже, якщо хмельничани так їздитимуть цими автобусами, рейси будуть збиткові. Вони не рентабельні, тому що дуже мало людей знає. Хоча «Електротранс» дає рекламу, їх відбиває що? Зразу 12 гривень висить це. І все. За словами Сергія Бобуха, чи перевозитимуть ці автобуси пільговиків і скільки саме, наразі вирішують. Зараз через виконком ми будемо це рішення тільки приймати. Ці автобуси, розповідає, придбали за менш ніж мільйон гривень місяць тому на численні вимоги містян. Повірте, дуже ретельно переглядаємо пости, які пишуть наші містяни. На «Електротранс» були неодноразові звернення наших пасажирів, тому ми відреагували. Ми йдемо шляхом оновлення наших тролейбусів екологічного транспорту, але в сучасних умовах і по вартості ми вирішили все-таки придбати автобуси, тому що це ми не прив'язані ні до контактної мережі і можемо спокійно пересуватися нашим містом будь-куди. Автобуси з Озерної їхатимуть проспектом Миру, вулицею Степана Бандери, Кам'янецькою, Подільською, Свободи, Шевченка. Далі за маршрутом тролейбуса номер 7. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.